Сьогодні нарешті ми побачили, що саме лікарі повинні бути найбільш оціненною професією. На превеликий жаль, до цієї історії з коронавірусом пандемії, це була найменш оцінена професія. Платили футболістам, платили шоуменам, платили артистам космічні гроші. А насправді хороші гроші треба платити лікарям, щоб вони отримали достойну зарплату. Сьогодні лікар, який 8 чи 7 років навчається, отримує 4-5 тисяч гривень. Який лікар за ці гроші буде працювати, коли в сусідній Польщі мінімум 2-3 тисячі євро отримує наш лікар? Тому оця історія і трагедія з коронавірусом повинна зробити один висновок. Гроші треба вкладати в українську медицину, піднімати зарплати українським медикам, лікарям, медсестричкам, санітаркам. Коли на них подивишся, в якій жахливому вони стані сьогодні, як від тих масок у них прорізається прямо по обличчю ці рани, не дай Бог нікому бути на їхньому місці. Тому ключове завдання зараз – це забезпечити їх повністю засобами захисту і невідкладно підняти зарплати. Оті підвищення лікарям зараз обіцяють там погодинно чи поденно платити тим, хто долає, бореться з коронавірусом. Оці всі підвищення повинні бути не лише на період коронавірусу, а постійно всім лікарям підняти зарплату. І нарешті почати їм платити реальні гроші, на які вони заслуговують. Так, за їхню важливу роботу.